Тріо «Золоті ключі». Дружина Івана Миколайчука. Він захопився вашим співом. От ви прийшли в гості. Кажу, ви нікому не належали, ніколи. Всі встали в залі, плачуть всі. Ой, у лісі березові. Але я там навчилась книжки видавати. Бачите, писати книжки. І якось ми тою піснею ми підтримували її. Не могла співати, якщо біля мене нема когось. Ага. І він так повернув голову, подивився на мене, а я на нього. І все. І все? Так. З першого погляду? З першого погляду, так. А він лежить, як Ісус Христос. Ой, Божечко. Так, Марічко, я ніколи і нікого не любив так, як тебе. Ти моя дружина і все.